ресторану Максиму Дученко 99. Смажена картопля, гімнастика та ходьба – основні складові його довголіття, розповідає полковник. Мені скоро 100 років в следующем году. Я продовжую працювати, читаю лекції, займаюся студентами в Українській медицинській стоматологічній академії. Лічу больних, так що я в повному, як бачите, здравію. Сьогодні, в День перемоги над нацизмом, ветеран Максим Дученко прийшов сюди, до меморіалу солдатської слави, щоб згадати побратимів та вшанувати їх пам'ять. Я пройшов усю війну, починаючи з блокади Ленінграду, Курської дуги, України – це Вінниця, та закінчуючи Польщею і Німеччиною. А це Ілля Михайленко. На покладання школяр прийшов з фотографією свого прадіда. У 1943 році був осколок від шрапнелі з гармати. Батьки дуже багато розповідали про нього, про те, який він був гордий. Він був дуже високий, такий самий, як і мій тато. Мій тато теж зараз військовий службовець. Кожен з опитаних нами учнів, які прийшли з портретами на покладання, не сказали про те, що йти сюди їх змушували. А ось ці дві жінки прийшли на марш пам'яті не з пустими руками. З собою принесли червоні прапори. Ви смотрите, тут нету символіки, просто красні опоганили. Вони зганьбили пам'ять. Хіба оцей червоний матеріал – це щось каже для них? Воювали під червоним стягом, але ж ми без символіки. І то приходять матадори, кидаються, як на биків. Прапор забрали, і міліція не могла нічого зробити. Оце дід мій. Кажу, він з фашистами воював, а я воюю з цими гадами. Гадами. Червоний стяг у жінки забрали та віддали поліцейським. Ми діємо в рамках закону. В законі чітко прописано. Заборонено. Червоні прапори були в інших пенсіонерок. Раніше комуністи ще в 19 столітті вони виступали саме під червоним стягом, без якогось серпаймота і тому подібне. Їм такі символіці не місце на наших заходах по Отаві, тому що як, в принципі, як безсмертний полк сам по собі – це така частина російської державної політики. Перемогу над фашизмом, а не нацизмом, святкує міський голова Олександр Мамай. Викарбувати з людської пам'яті 9 травня день великої перемоги над фашизмом не зможе ніхто. Ще 5 років тому біля Конкорду ми стояли в черзі, щоб отримати георгіївську стрічку. Що змінилося сьогодні? Нині георгіївська стрічка вважається символом агресії Росії проти України. Ну, ми просто не маємо права його використовувати. Тому що коли ми цю стрічку зараз одягаємо, споплюжену стрічку, ми якби погоджуємося з цією агресією і підтримуємо агресію. Валерія Рибалка, Микола Енко, Полтавські телевізійні новини.